Світ одягу та взуття запрошує на святковий шопінг. З 25 грудня до 28 лютого знижка 10% на увесь товар. Чоловічий, жіночий, дитячий одяг та аксесуари. Вдягайся зручно, стильно та економно. Верхній одяг, офіційний костюм, вечірнє вбрання. Убери свій власний стиль. У магазині ви знайдете широкий асортимент взуття – чоловічого, жіночого та дитячого. На будь-який випадок та будь-яку ногу. Світ одягу та взуття пропонує якісний домашній текстиль та білизну. Знижки діють на увесь асортимент товару. Поринь у світ одягу та взуття. Місто Южне, вулиця Хіміків, 29, щодня з 9 до 19.00.